Біля одного із будинків на неї вибігли та напали дві собаки. Одна породою алабай, інша породою конікорс. В результаті чого їй були нанесені рани у ніжні кінцівки. На лай собак з будинку вибіг хазяїн. Він забрав собак від жінки та з метою надання першої медичної допомоги направив жінку до Криворізької міської лікарні, де вона знаходиться і наразі.